Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про справи українських легіонерів у топових чемпіонатах, про суперматч Олександра Зінченка в АПЛ, про чудову ігрову форму Віталія Миколенка, ну і про те, скільки часу отримають наші збірники Руслан Малиновський та Роман Яремчук у своїх клубах перед матчами національної команди. Тож, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Поставте вподобайку, підпишіться на наш YouTube-канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а наші партнери Фавбет мають круту пропозицію для нових користувачів, бонус до 10 тисяч. Переходьте за посиланням та шукайте усі деталі. Ну і також доєднуйтесь до нашого збору спільно із фондом «Повернись живим». Ми збираємо кошти на 10 бортів безпілотників «Лелека-100». Тож будь-яка ваша допомога цього збору буде дуже важливою. Ключовий матч першої половини сезону в Англії. Арсенал Олександра Зінченка зіграє проти чинного чемпіона Англії Манчестер Сіті. Арсенал на тижні зазнав несподіваної поразки у Лізі чемпіонів. Лондонці програли на виїзді Лансу. Але ще більшою проблемою для англійців стала травма Букайо Сака. Для Вінгера це вже друге пошкодження в сезоні. Сака пропустив матч із Брентфордом в Кубку Ліги. Потім, ще не відновившись до кінця, вийшов в старті із Борнмутом та Лансом. У Франції недостатній час на відновлення, виліз боком і зумовив травму. Арсеналу доведеться зіграти без футболіста, який в 10 матчах сезону має 5 голів і 5 асистів. Поганий матч проти Ланса відіграв Олександр Зінченко. Українець в моменті із другим голом французів відпустив на фланзі Франковського, який віддав результативну передачу на ВАІ. Зінченко отримав одну із найнижчих оцінок в складі лондонців і на 70-й хвилині був замінений. В останніх 5 матчах сезону українець тричі мав дуже низькі показники. В поєдинках проти ПСВ, Брентфорда і Ланса Зінченко був одним із найгірших на полі в складі Арсенала. В чемпіонаті Англії команда Артети йде поки без поразок. 5 перемог і 2 нічиї після 7 турів. В останньому поєдинку чемпіонату Арсенал переміг Борнмут у 4 м'ячі. Але далі матч проти Ман-Сіті, який Арсенал в АПЛ не перемагав ще із часів Венгера. 15 матчів триває безвиграшна серія лондонців проти Сіті. Двічі Арсенал грав проти містян в нічию і загалом програв 13 поєдинків. Причому Арсенал поступився у 12 останніх матчах поспіль. За весь цей час лондонці перемагали Сіті лише в кубкових змаганнях. На початку нинішнього сезону Арсенал виграв суперкубок. Ну і двічі ще лондонці перемагали містян у півфіналах Кубка Англії і Кубка Ліги. Нарешті зіграє проти Ман-Сіті Габріель Жезус. Минулої кампанії з 4 матчів проти містян бразилець зіграв лише в одному і не забив. А інші пропустив через травми. Цьогоріч в суперкубку проти Ман-Сіті Жезус також не грав через пошкодження. Ман-Сіті минулого туру зазнав першої поразки в чемпіонаті. Містяни на виїзді поступилися Вулвергемптону. Манчестер традиційно контролював м'яч та вів гру, але отримав гол на контратаці. У Гвардіоли зараз достатньо кадрових проблем. Вже тривалий час травмований Дебрейне. Вилетіли також Стоунс і Бернарду Сілва. Дискваліфікований Родрі, який із Нотінгемом вирішив потримати суперника за горло. Проти Вулз вдруге в чемпіонаті цього сезону не забив Голан. Хоч у Ерлінга і без того 8 голів у 7 матчах. Загалом від початку минулого сезону Голан в 42 матчах АПЛ забив 44 м'ячі. Що за тур в АПЛ без українського дербі? Евертон проти Борнмута – команди, які вестимуть боротьбу за виживання цього сезону. І матч із підвищеним інтересом для українців. Евертон знову програв. Іриски минулого туру поступилися одній із найгірших команд на старті сезону – новачку АПЛ Лутону. 1-2 ще й на власному полі. Це виглядає боляче. Але суто з ігрової точки зору цей матч залишив чимало позитиву. Команда Дайча багато атакувала і створювала моменти. Але ефективність атаки точно залишає бажати кращого. 23 удари за матч, але з них всього 5 в площину.
Евертон був активним і навіть агресивним в атаці, але дуже розконцентрованим на завершальній стадії. Попри поразку Евертона, Віталій Миколенко отримав другу найвищу оцінку в складі обох команд. Українець провів просто фантастичний поєдинок. 0,2 бала за показником очікуваних асистів, 8 відбирань м'яча, 100% виграних єдиноборств внизу, 3 ключові передачі, 5 кросів із флангу та 1 створений гольовий момент. Цей матч сміливо можна назвати найкращим в сезоні для Віталія Миколенка. Але решта команди не витримала високої планки українця. І помилки в обороні призвели до 2 пропущених м'ячів ще за перші 30 хвилин гри. За час роботи Шонодайча на чолі Евертона іриски ще жодного разу не відігралися в матчі, де програвали з різницею 2 м'ячі. Тому дива не сталося. Але Гудісон Парк все більше і більше поглинає пітьма. Адже після 7 турів Евертон набрав всього 4 очки. Минулого сезону сині теж мали 4 бали після 7 турів, але не виграли жодного матчу. Гірше не стало, але і краще навряд. Після Карло Анчелотті тренери Евертона мали мізерні показники за набраними очками в середньому за гру. Вдача цей результат складає 1,15. На 0,01 менше результати були у Рафи Бенітеса. І найгіршим вийшов період Френка Лампарда. Борнмут Забарного програв Арсеналу 0-4 і залишився в зоні вильоту. Вишні досі йдуть без перемог у чемпіонаті, хоч відстань від рятівної зони взагалі не критична, та така тривала серія без успіхів починає непокоїти. Тоттенхем, Челсі, Брайтон, Арсенал, Ліверпуль позаду. Тепер сезон для Борнмута по-справжньому стартує, адже попереду у команди Іраоли будуть матчі проти відносно рівних суперників, де треба набирати очки. Проти Арсенала Запарний вперше не зіграв усі 90 хвилин. На 75-й замість українця вийшов Ротвелл. Минулого сезону Борнмут мав третій найгірший захист після Ліца і Саутгемптона із 71 пропущеним м'ячем. Зараз ситуація повторюється. Борнмут пропустив у 7 турах 15 голів, більше лише у Шеффілда – 19. Позитивом для Борнмута може стати те, що команда Іраоли забивала в кожному гостьовому матчі сезону. Навіть у програних матчах Ліверпулю і Брайтону вишням вдалося забивати супернику. А враховуючи проблеми Евертона в оборонній грі, є сенс розраховувати на гол і в поєдинку на Гудісон Парк. Валенсія в 9-му турі Ла Ліги завітає на Балеарські острови, аби зіграти проти Майорки. Чи побачимо ми знову Романа Яремчука у стартовому складі? Валенсія і стабільність – речі важко порівнювані. Перемога в стартових турах над Севільєю і Лас-Пальмасом, далі 2 поспіль поразки. Потім знову сенсаційний успіх проти Гранда – 3-0 розгром Атлетико. І далі 3 тури без перемог. Команду Рубена Барахи постійно хитає з крайнощі в крайнощі. Але цим процесом є доволі просте пояснення – вік. Ще раз варто наголосити, що у Валенсії наймолодша команда Ла Ліги, яка може видати феноменальний матч проти Атлетико, а потім просто без шансів бути знищеною Бетісом. У стартовому складі Валенції проти Бетіса Яремчук був другим найстаршим футболістом. Це при тому, що українцю 27. А головним ветераном став захисник Габріель Пауліста, якому 32. Яремчук відіграв 45 хвилин і був замінений в перерві. Але не можна сказати, що українець був найгіршим на полі. Важко оцінювати гру форварда, коли за 45 хвилин Валенсія володіла м'ячем лише 40%, а перевага за ударами – 10-2 на користь Бетіса. Більше схоже на те, що Бараха ще до гри відвів своїм нападникам по тайму. І дійсно Яремчук заслужив на те, аби вийти у старті після хорошого виходу на заміну із Сосьєданом. Однак треба розуміти, що досі основним форвардом Валенсії все ще залишається Угодуро. Проти Бетіса Валенсія грала на фоні величезних кадрових втрат. Травмовані капітан команди Хосе Гая і його дублер Хесус Васкес. Обидва праві захисники – Т'єрі Корея та Дімітрі Фульке. Також вилетів Серхі Канос. Через дискваліфікацію не грав ще один атакувальний хав – Селім Амала. Тому за таких кадрових обставин, і зважаючи на те, що Валенсія грала проти суперника, який виступає в Єврокубках, 0-3 – цілком справедливий результат. Скільки часу отримає Яремчук в матчі проти Майорки? Особливо важливим це питання стає з огляду на майбутні матчі збірної України, де на Яремчука розраховують. І штабу Сергія Реброва дуже хотілося б, щоб нападник прибув до національної команди із максимально можливою кількістю зіграних хвилин. Тим більше, що в матчах проти Північної Македонії та Мальти потрібна буде ефективність в завершенні атак.
Валенсія гратиме проти Майорки, яка в двох останніх турах втрачала перевагу в рахунку під кінець матчів і грала в нічию. Спочатку це трапилося проти Барселони. Команда Агіре вела 2-1 і на 75-й каталонці змогли відігратись. Вихідними такий же сценарій був проти Райо. 2-1 на користь Майорки до 90 плюс 11-ї хвилини. Але Фалькао з пенальті переносить Райо нічию. У грі проти Райо Валікано Агіре підготував сюрприз та зіграв 4-4-2. Як бачимо, по усереднених позиціях в центрі оборони Настасич і Валієнт, а сам Кошта постійно відтягувався глибше в опорну зону. Такий план добре працював у першому таймі, але мадридці по перерві мали величезну перевагу і цілком могли навіть виграти цей матч. 4 тури поспіль забиває видат Мурічі. І це після того, як у перших 4 матчах сезону косовар не забив жодного м'яча. Прорвало також Абдона Праца, який за попередні 2 чемпіонати забив 4 м'ячі. Зараз після 5 поєдинків має стільки ж голів. Кадровий потенціал Майорки дозволяє спробувати зазіхнути на вищу позицію, ніж минулого сезону. В попередньому чемпіонаті острів'яни фінішували 9-ми. Але щоб претендувати на серйозні місця, потрібно додавати у позиційній атаці. Поки Майорка є виключно контратакувальною командою. Остання спроба Руслана Малиновського набрати ігрову форму перед матчами збірної України. Дженуа в серії А зіграє проти Мілана. Дженуа минулого туру зіграла в нічию із кризовим на старті чемпіонату Удінезе. Генуезці двічі вели по ходу матчу, але втратили перемогу через автогол Матуро на 90 плюс 1 хвилині. Втім, у цьому сезоні Дженуа вже показала себе як команда, яка створює великі проблеми грандам. Підопічні Джилардіно перемогли Лаціо і Рому та зіграли в нічию проти Наполі. Героєм останнього матчу з Удінезе став Альберт Гудмунсон, який забив двічі. І ще один м'яч ісландця було скасовано Варом. 3 голи Гудмунсона, 3 голи Ратегі і 3 асисти Френдрупа. Ось це ключові футболісти в складі Дженуа на старті сезону. Зараз, мабуть, у вас виникло цілком логічне запитання. Так а де ж тут Малиновський? Малиновський вийшов у старті проти Удінезе. Вперше за 4 тури. Зіграв 67 хвилин. І першим був замінений. Українець отримав найнижчі оцінки серед півзахисників. І загалом був одним із найгірших в команді. Поки у Малиновського дуже неприємна стабільність у виступах за Дженуа. Українець регулярно стає або найгіршим, або одним із найгірших у складі генуезців, коли виходить у старті. Так було проти Лаціо, Торіно і Удінезе. Проти Удінезе Дженуа знову зіграв за схемою 3-5-2, а Малиновський діяв на позиції лівого інсайда. Для головного тренера Дженуа Альберто Джилардіно це буде особливий матч, оскільки у Мілані він провів один із найкращих періодів кар'єри. Саме після чудового сезону із Росонері Джилардіно в складі збірної Італії поїхав на переможний чемпіонат світу. Мілан після погрому у міланському дербі виграв 3 поспіль матчі в серії А над Вероною, Кальярі і Лаціо. Не забивав після 3-го туру Олів'є Жиру. Француз у перших матчах сезону забив 4 м'ячі. Навпаки, розгортається ситуація у Леау. Португалець був без голів у перших 2 турах, а потім заробив 5 результативних дій за 5 матчів серії А. Мілан не програвав останні 5 матчів на Луїджі Ферраріс. Остання поразка на виїзді проти Дженуа у Мілана сталася в 2016 році, коли за Росонері грав Луїс Адріано. Тож, друзі, пишіть свої думки щодо матчу Олександра Зінченка проти колишньої команди суперпротистояння Арсенала та Ман-Сіті у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірити наявність вашої підписки на наш YouTube-канал. Ну і також користуйтесь пропозицією наших партнерів Favbet. Welcome-бонус для нових користувачів до 10 тисяч. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і також долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки 2.0. Ми збираємо кошти спільно із фондом «Повернись живим» на 10 бортів безпілотників «Лелека». Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал «Футбол Хаб» і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». «Футбол Хаб» – твій зв'язок з футболом.